Всім привіт, мене звати Оля. Салам, мене звати Дим. Я кримський татарин. Ми разом 2 роки. Мы с ней встретились, поступивши в один университет. Я сразу на нее обратил внимание. Самая красивая во всей группе. В мої плани любов не входила, ніякі відносини. Він добився мене, добився моєї уваги. Я ідеальна дівчина. Я гарна, я талановита. Я розумна. Я знімаюся там в різних серіалах. Скільки одиночества в этом городе. Ви знаєте, його можна даже услышати. Оскар будет стоять. Она звезда, ей нужно творчество, и я это понимаю. Дим, ты маєш гордитися, що тебе така дівчина. Вот это люблю, Оля, потому что тебя люблю. На відміну від Олі, в Едема бійці значно менші. На даний момент я не працюю на постійній роботі. Ставки, Форекс, аукціони. Гроші ставиш. Звичайно, мене дратує його лінь. Я би хотіла, щоб Едем більше брав справ в свої руки. Якби ти займався чимось і цим паралельно, то ще ладно. У Олі є така черта, як упрямство. Може, не понять, що треба уступити где-то. Ти що, вообще ж? Це було як хобі. Короче, Оля, короче, я тебе... Порозумітися парочка не може і на кухні. Оля, що ти робиш? Чекаю, поки ти зробиш мені її. Я себе часто чувствую такою, іменно домработницею конкретно на нашій кухні. Я не хочу сидіти вдома і мити посуду. Або ти будеш домохазяйкою, або ти будеш крутою зіркою. Цей проєкт – це такий шанс перевірити, наскільки кріпка у нас любов. Готова ли вона віддатися сім'ї, биту, наскільки вона хазяйка. Зараз в реальному житті я не можу точно сказати, чи прожила би я з ним все життя, тому що я не можу побачити, на що він спроможний заради мене. Наскільки він може бути чоловіком, реально прийняти якесь важливе рішення сам. Ведучий проєкту Даніель Салем вже замовив квитки для Олі та Едема до міста Бангкок. Там на них чекатиме 5 випробувань. За кожне пройдене випробування вони отримають ключ. Цими ключами вони зможуть відкрити 5 скриньок, в яких розкладені 100 тисяч гривень. Більше ключів – більше шансів отримати усі гроші. Кочанг – справжній райський куточок. Але на Олю та Едема тут чекає зовсім не медовий місяць. Красиво, правда? Так. Привіт, Едем і Оля. Подходіть. Ми зрозуміли, що наша романтика закінчилася. Едем, ти вже готов жениться на Олі? Звісно. А ти знаєш, що Оля ще сумнівається в тобі? Я ж не ошибаюсь. Я офігел, коли услышал, що Оля сумнівається в наших отношеннях. Я є рушійною силою, я на все його наштовхую, щоб ми кудись поїхали, щоб він пішов на роботу. Едем, що смішного? Ну, може, где-то іноді ти і движуща сила, але не везде. Где-то іноді? Це повозка, це ваші отношення. Едем, ти садишся в повозку. Оля, тобі придеться тащити ці отношення. Меня как будто вот так за секунду опустили до такого хорошего плинтуса. Поднимай повозку. Давай, Оль. Цей віз дуже точно в буквальному сенсі показав наші відносини. Где-то я понимал, что это истина, правда, что мне просто так дыма без огня тоже не бывает. Молодец. Да, вот так, как и в жизни. Тяжело? Дуже, я... Дуже. Я розумію, що я не можу. Возникает желание помочь? Конечно. Тогда выходи. В
Ваше первое испытание покажет, насколько вы способны вместе преодолевать трудности. Оля і Едем мають разом тягти віз узбережжям. За 3 кілометри встановлені прапорці, під якими закопані 2 скриньки. В одній з них – ключ. За умовами випробування, викопати вони можуть тільки 1 яму. Та це ще не все. Ровно через час этот пляж будут убирать. Могут забрать флажки. И вы не сможете найти эти ямы, значит, потеряете ключ навсегда. Вы готовы? Да. Время пошло. Погнали. Едем не може заспокоїтись. Адже те, що щойно сказала Оля, його неабияк зачепило. Я є рушійною силою, я на все його наштовхую. Чи це ти там движуху всю тянеш в отношеннях наших? А хто? Я що, бідолага какой-то? Образили, о Боже. Те, що ви не робили, це я тобі говорю, Едем, пошли туди. Ми навіть сюди приїхали, тому що я тебе тащила. Оля не дає мені воздуха, не дає бути мужиком, прийняти рішення. Поки Оля та Едем з'ясовували, хто в їхніх стосунках головний, не успі... візок став важчим на 50 кілограмів. Що це за ребята? Какого хіба вообще вони нам кидають цей мішок? Оля та Едем ще не знають, що кожні 500 метрів тягти візок ставатиме все складніше. Чи довезуть вони тягар? Не тормозіть, головне. Воно напряжено сюди спереді. Щас, може зупиняєшся. От, ще двоє прийшли. Нет. Я не можу. Реально болить все. Фізично, наскільки важко, реально не було ніколи. Раз, два, три. Ну давай, ну б***ь. О. Давай, котик, давай. Ще один. На візку вже 150 кілограмів. Ну давай! Прапорці вже зовсім близько. Давай. Ще один хороший ривок, і ми будемо у цілі. Боже, там ще мішки! О! Я думав, це буде легше. Майже чверть тонни на візку. Від такої ваги колеса застрягають у піску. Вона закопалась конкретно. Давай, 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 давай. Тільки одна зупинка і все, він повністю вружає. Раз, два, три. Аж раптом. Ай, що таке? Дерев'яшка з возу просто ламається мені об груди. У мене було таке враження, що я зараз задихнусь. Подерла? Подивися! Ні, не подерла. Ще краще стало. Що ще краще стало? А мені що зробити? Масаж зробити по ходу на пляж? В такій ситуації треба було просто підтримати мене, треба було допомогти мені. А зачем создавати геморрой, коли їх і так до хі... Байдужість Едема вкрай розізлила Олю. Ну мені там стати, чи що? Ну коли я пхаю, можна пхати, мене зараз пупок розв'яжеться, а ти стоїш. Капала, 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 без остановки. Так навіщо ти ж по її сунеш? Вже палку поламала об шию свою, нічого? Єдине, що від неї требувалось, це не пі*** подуха. Просто якби я мене чув, я б менше говорила. Не дергайся, ну, о! Боже, ти хариш, ну витягнути не можеш, чи що? Давай, прийду! Зараз я спереді, а не ззаді! Все, я нічого робити не буду. Все, пока, сам тащи. Я в один момент подумала, що все, я її більше не потягну. І в мене почала крутитися голова, все почерніло в очах. Я думала, що все, я зараз тут на пляжі вже і помру. Оль, може ти ще що, поспіш? Я зараз помру, в мене сонячний удар. Іди умойся. Едем. А? Намочиш мені голову? Що? Голову намочи мені! Вона помирюється в очах, і я нічого не бачу. Ну так, да, так, да, так. Боже, як добре. Да? Я намочив їй голову,
Я там не кричал на неё. Я зробив все, що мог. Крапля уваги від коханого, і Оля опановує себе. Все, йдемо, йдемо. Немає іншого шляху назад, скажімо так. Ніби саме не дотащив. Давай. Ну, я тащу, давай, раз, два, три. От так, головне розогнати його. Але час вичерпано. Просто на очах Олі та Едема прапорці прибирають. Кричи! Children! Пусти! Тепер Оля та Едем мають визначитись, яку яму їм копати. Адже скринька з ключем лише в одній. Якщо помиляться, усі їхні старання виявляться марними. Ми ще встигли побачити, хоч трошки, де вони стояли. Флажок був десь от здесь, де лопата, і десь от тут. Давай ту яму копати. Ти согласна? Я не просто, знаю. Просто щоб не було потім, тут не буде ключа, я ж тобі казала. Я хочу, щоб ти рішив. Это. Давайте. Я просто мовчки сіла і сиділа. Його навіть не зачіпала. Наверно, якщо б таких моментів було побільше, у нас було б все гораздо проще. Демочка, ну найди шкату. Зараз я найду. Я копав це, щоб їй доказати, що я теж нормальний пацан і можу нормально нарішати все. А не вона фраєрша, а я бідолага. Два капка влево, і я чувствую шкатулку. Молодець! Але чи є там ключ? Ну що? Хто вибрав яму? Едем. А ти уверена в його виборі? Вирішила довіритися. Відкривай. Да! Не зря, я говорив, вторая яма. Сам копав, сам знайшов, сам дістав. Відчув, що це класно, що от я все зробив. І не тільки для себе, а для нас. Перший ключ у вас в руках. Я вас поздравляю. В житті також буде багато препятствий. Это испытание очень сильно помогло нам. Я понял, что всегда к целям мы должны идти вместе, вдвоем. Оля, прислушивайся к Эдему. Чтобы мужчина чувствовал себя главным, женщина должна его всегда поддерживать. В любых ситуациях. Ты молодец. Перший ключ в руках Олі та Едема. Вони вирішують відсвяткувати свою першу перемогу. За сьогоднішній ключ. Давай вип'ємо за те, що ми разом його знайшли. Ну добре, ти його розкопав? Ні, я ж не против, ладно, вдвоєм. Я хочу, щоб ти, ну от, держала эту грань и знала, когда нужно, когда можно сказать. Если я с кем-то разговариваю, чтобы ты никогда не влазила. Я хочу, чтобы ты был человеком не на словах. Если ты не будешь намагаться чего-то досягнути, то я буду с тем, с кем я буду чувствовать себя комфортно. Я же сам понимаю, что ты красивая девчонка, видная. Если я буду сидеть на месте, ты как бы отчалишь потихоньку. Но все будет хорошо, поэтому ты будешь рядом. Обещание кинул. Чи довго триватиме ідилія між закоханими? Адже попереду ще 4 тяжких випробування. Наступного ранку Оля та Едем ідуть на найбільший на Кочанзі ринок вуличної їжі. Тут харчові отруєння нікого не лякають. Тисячі туристів приїздять сюди спробувати на смак екзотичний Таїланд. Фу, я б тут не їв ніколи в житті. Мухи літають просто. Я була в шоці від цієї атмосфери. Світ жахів. Розбираємо лічинки, тарантули. Підходимо, угощаємося. Вот тебе міска, візьми. Ну, пахне не дуже.
боїшся? Фу, думаю, х**а какая-то. Оля, ты часто готовишь? Оля, она не идеальная хозяйка. Оля, что ты делаешь? Чекаю, поки ти зробиш мені її. Я не хочу сидіти вдома і мити посуду. Ти зі мною вже 2 роки і так і не навчилась готувати. Дем хочеш, щоб я все встигала, щоб я була і гарна, і працювала, і навчалася, і ще й готувала. Але, в принципі, це неможливо. Я не робот. Сьогодні Оля та Едем працюватимуть на ринку замість тайських продавців. Та це не так легко, як здається на перший погляд. Адже те, що тайцю смакота, європейцю гидота. Оля, ты готовишь, Эдем продает. Пусть учится. Это женское дело. Ей надо это знать, и она должна это уметь. Ключ вы получите, если принесете выручку не менее 5000 бат. Ціни в Таїланді дешеві. На 5000 це треба дуже багато продати. Ринок закроется через 5 часов. Удачи вам. Я знаю, вы справитесь. 1 5 косарей. Касарь, час. Ти приготовиш все і будемо толіть. Іди сюди. О, Боже! Це охуєнно здоровий, вонючий, стрьомний жаби. Боже мій, Господи! Ой, яка хороша жабка. Зелені мертві жаби з кишками наверх. Ой, бідняшка! З них капала кров, з них сипались кишки. Фу. Думаю, після таких жаб борща ти мені легко зробиш. Жаб'яче м'ясо для тайців – справжній делікатес. Та це лише початок екзотичного меню. Тепер займись цим. О! Ставить мені сковородку, на яку засипає просто комах. Ну, чесно, після жаб це вже не так страшно. А, кузнечики ще будемо їсти. Олію полила все і кажу, давай, давай, смаж їх. Боже, таракани, коли жаряться, розкриваються. Для них це делікатес, вони коштують дорожче, ніж м'ясо. А саме 120 бат за порцію. Мужик, куриця є. Ну, а вдруг хтось розуміє російську? Не кажи так, мужик. Поймет, подойдет, кажи, мужик, это не обидно. Please, welcome, very tasty food. Chicken, fish, come here. 60. Welcome, welcome. 40 бат. С почином. Людей было до хрена. Они все шли, шли. Женщина заработала. Красава. І свою роботу виконувала, і допомагала Едему. Іди роботи далі. Едем, якщо ти будеш так виділуватися, нічого хорошого не буде. Що і? Я не виділуюсь. Ну а що? Ну а тебе треба немного нагрузити, щоб ти почувствовала кайф. Це ж класно. Скільки тут? Ой, приємно вчити. Я не знаю, як буде, короче. Бон апетит. Просто англійською. А що ти жариш? Вже нічого. Та грію, ще подойдуть, вони що, холодною будуть чекати? Шевелі жопою. Я і так шевелюся, ти стоїш, я роблю. Я продаю, ЧП на мені. Що там продавати? Своє діло готові. Що ти розговорився? А що таке? Я вже вся в цих запах, мене вже тошнить, я вже не можу. Я жарю, в диму копчуся і ще продаю, а ти стоїш і тільки базариш, виділуєшся. Чого орёт? Я вже пожарила, а ти ще не продав. Хто із нас мужик, ля-ля-ля. Як мене це бісило. Нельзя при клиентах ругаться. Ми через тебе тут взагалі, бо ти сказав, що я не вмію готувати. Ти я краще тебе готую. Спорим? Ну, хоч научишся, слиш. Якби нам дали пробування, хто готує краще, я чи ти? Ти б зробила яєчницю. За 4 секунди краще, ніж ти. Да ти дура, успокойся, ти ж знаєш, що буде далі. Хто плавешник діяв? Ти просто готуєш, бо то, що тобі немає що робити. Все, це була остання капля. А ну рот, слиш, закрила. Що?
Все, короче, я с тобой не говорю. Я вважаю, що він принизив мене цим. Якби це було не випробування, я просто пішла б додому, все, мене б не було б там. Я ніколи не дозволю жінці при посторонніх людях орати на мене, що-то мені там пред'являти і катити на мене в бочку. Такого не буде, ніколи. Я просто мовчки стояла собі і виконувала те, що потрібно було мені робити. Вибуховий характер Едема має один плюс. Його гнів дуже швидко згасає. Друг, я з тобою не говорю. Рот закрой. Я сказала, Едем. Я не люблю довго ругатися. Я люблю рішати отак, оп, на місці, порішав, да. Але Оля поводиться, наче снігова королева, і навіть не дивиться в бік коханого. Я більше так не буду, але я ж знаю, що все одно далі так буде. Я не знаю, як з цим боротися. Що там з братанами, нормально все? Надо відповідати. Коли я спрашиваю, надо відповідати. Рот закрив у мене. Я тобі все, щоб рот закрила, хорошо. Ти що? Я недостойна. У мене було одне бажання просто все це закінчити, і я просто хотіла плакати. Я шутив, Оля. Хороша шутка. Ти не розумієш шуток? Ти 3 роки так шутиш. Ну так за 3 роки тим більше треба було їх зрозуміти. Дуже смішно. Короче, слышь, если ты будешь дуться, как непонятно кто, нормально веди себя, ты обидки кидаешь. Можно и поговорить немножко. Можно ж рот закрыть, я закрыла. Ну все, прости, пожалуйста. Я не верю тебе. Я больше так не буду. Что я больше так не буду? Ты все равно так робишь. Но я не буду, честно. Крымчанина. Твоє слово ничего не значит. Я же иногда торможу, чтобы мы не ругались. Почему ты не можешь тормознуть? Смотри, если я сейчас буду извиняться, перед тобой извиняться, ты скажешь нет, пусть поизвиняется еще раз. Я скажу, а вот такого болта на шею не хочешь? И все, и не буду извиняться, мы начнем кипишовать, и ты подумаешь, что надо было немножко раньше его простить. Боже, что ты делаешь? Все. Я тебя не хотел обидеть. Не хотел? Да. Ты сказал, сведому рот закрой. Потому что ты базарить что начала? Шо? Ля, ты лошара, что-то такое. За сварками Оля та Едем і не помітили, як час для продажу скінчився. Здрасте. Ну як торговля? Шикарно. Зараз перевіримо, як ви справились. 1500 п. 3500. 5 штук. Ребята, ви заработали деньги, но испытание было совершенно в другом. Тобто ми що, це все було дарма, просто ми тут стояли? Основний посил був, щоб ви працювали вместе, щоб задачі були розподілені. Якщо б ви хоча б підтримували друг друга, а ви ссорились. Я не дозволяю так ти з собою спілкуватися. Говори. Я не дозволяю так з собою спілкуватися. Базара ну. Іди в жопу, поняв? Шо? Тебе башка не варить, що зараз треба хоча б нормально себе вести. Котел вообще не соображает. Ты думаешь, ты зараз правый. Так, все, стоп. Я сейчас убедился в том, что я прав, что не даю вам ключ. Он остается у меня. Після провального випробування Оля та Едем не можуть заснути. Я не буду терпіти таке відношення. Я, в принципі, з тобою не буду. Извини, я тебе сразу говорю, я переборщил і крикнув, тебе рот закрой. Я это понимаю сейчас. Все, извини меня. Я люблю тебя. Цілий день стояла, я вся стекала, мене все скусало. Зато тепер будеш тільки так тефтілі крутити на сковородці. Кстати, приїдемо і перевіримо. Я меню розпишу сразу. Добре, Дем. Теплічі банан, маринад. Ну ти. Успокоїлись, розставили всі точки і пішли спати. Наступного ранку Едем, знак примирення з Олею, приготував для неї дещо незвичайне. Пойдем. Ну чи ж, давайте перший.
Такой у меня трехэтажный слон, ты такой царем себя сразу чувствуешь. Бузи маленький, выпечь, я так на тебя сидаю. О, божечки! Клас. Боже, як це класно. Вывалила ля бомба. Ого! Эй, эй! Ля-ля-ля, что делает? Ё-моё! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Охренеть! Слоники, маленький, хороший слоник! Це було реально класно, такого в житті ще у нас обох не було. Дивись, Даніель на слону до нас їде. Він що, слідить за нами, а? Як вам ваш новий друг? Класно. Дуже класно, я так хотіла на слонику покататися. В Таїланді всі мечти збиваються. Спускайтесь. Все, погуляли. Ви друг друга хорошо знаєте? Я думаю так. Я теж думаю. Тогда у нас не будет никаких проблем. Это испытание на внимательность друг к другу. За правилами випробування потрібно відповісти на 6 із 11 питань про звички і вподобання своєї половинки. Хто на них буде відповідати? Я буду відповідати на питання. Хорошо. Я набагато більш уважніша до нього, ніж він до мене. Чесно говоря, я просто з'їхав з цієї теми, тому що нафиг оно надо подставляться. Эдем, за каждый неверный ответ на тебя будет выливаться ведро грязи. Добре, що там не я. Глина, дощова вода та слонячі фекалії – це суміш, якою здобрюють місцеві плантації. Добрива абсолютно безпечна для людського тіла, але від сморіду виїдає очі. Я вірю, Олю. А я вже не вірю. Эдем, становись сюда. Когда я встал возле этого ведра и почувствовал запах этой вони, я ей не сказал, но я сразу подумал, не дай бог, неправильно ответишь. Начнем? Так. Первый вопрос. Как здороваются крымские татары? Пусть только попробует неправильно ответить, я ее весь татарский заставлю выучить. Ну, або помнишь, салам алейкум, алейкум ассалам, або просто салам, коротко. Это правильный ответ. Красава вообще. Второй вопрос. Какое любимое блюдо Эдема? Просто он любит все. Подумай. Ну не спеши, да, подумай башкой, покрути, тебя же никто не торопит. Ну? Шашлык. Ляпнула, вот не подумав. Это не шашлык, это тандырная самса. Да, я люблю шашлык, но тандырная самса для меня это вообще бомба. Ты неправильно ответил. Ти ніколи не говорив одне якесь блюдо, не виділяв. От яке моє улюблене, ти не знаєш. Боже, а ти все жреш. Єш, ладно, не жреш. Я не жру, в принципі. Я сказав, єш. Що єш? Все, йдем, давай, вчорашній день продовжується. Зараз договоришся, я спеціально просто буду відповідати так, і ти будеш сидіти і обливатися грязю. За неправильний ответ піднімається перше відро. Конечно, я не тёлка, я не убегу никуда. Она выглядела все дуже прытко. Запашок такой. На тебя мошки сразу летят, потому что ты весь какой-то вонючий. Ничего страшного, потерпеть, в принципе. Але мені хотілося, щоб більше цього не повторилося. Ну як іде? Офігенно. Следующий вопрос. Какой размер ноги у Эдема?
Це не смішно, але я забула. Услышь, офигеть! Ты что, не знаешь, какая у меня нога? Мы обувь с тобой вместе покупали. Ой! Я реально взбесился. Я думаю, если все так будет идти дальше, то я не то, что буду весь вонючий и в этом дерьме, то мы еще и будем без ключа. Четвертый вопрос. Как зовут родителей и братьев Едема? Ну, для мене це імена незвичайні. Я тільки довго не можу запам'ятати ім'я мами. І я стою і думаю, якщо я зараз помилюсь в такому питанні, це реально буде провал. Мама Індіра, тато Азіз, брат Таїр і брат Емір. Молодцом. Хорош. Следующий вопрос. Назови имя любимого футболиста Едема. Какая моя офигенная любимая команда? Ну. Ты дивишься футбол, там вболіваєш за того, там за Україну, там за Англію, там за Ліверпуль, там за то, там за то. Кристиано Роналдо. Ну. Браво. Да ладно. Нормалды. Следующий вопрос. Сколько Едем хочет детей и кого? Две девочки. Две девочки. Правильно. Ты смеешься. Ну, я радуюсь так. Она знает, что я и кто я. Какая любимая марка авто Едема? Просто він різні говорить. Він там каже, спочатку я хочу таку машину, потім я хочу таку. Угу. Великий чорний Lexus. Джип. Правильно. Хорош! Lexus. Это тема. LX570. Нормальная тачка нормального пацана. Следующий вопрос. Что больше всего раздражает в тебе Едема? Че я багато говорю? Ведь знаешь. То я все правильно майже відповіла. Для своей красоты ее мозг немножечко даже больше, чем должен быть. На самом деле, вы уже выиграли ключ. Ура! Оля, ты ответила на 6 вопросов правильно. Ракуська, слышь, красава вообще. Ты в натуре шаришь? Молодец. Оль, как ты думаешь, если бы ты была на месте Едема, Едем был бы на твоем месте? Едем в будь-якому випадку дав бы меньше правильных відповідей. Я ее не так хорошо знаю. Едем, тогда это урок тебе. Знаешь, что твоя любимая тебя знает, а ты ее нет. Лизка, иди сюда. Хорош. Я тобой горжусь. Этот ключ по праву ваш. Постирай. Такое. Все. Ну нет. Она самая-самая умная, самая вообще... Внимательная девочка. Едем відчував, напевно, якусь гордість за мене, напевно. Такая молодец, такая классная. Шаурма с меня, Анна. Шаурма. Заслужила. Я хотіла, щоб хоча б після цього він задумався, що от наскільки я ним цікавлюся, і яка до нього уважна, щоб він став таким самим уважним до мене. А якби ти був на моєму місці, ти ж би не злів і не гадав. На ключ я б витягнув. Який мій самий найулюбленіший вид відпочинку? Смотреть на море? І щоб було багато класних фоток? Який в мене розмір? 8. Які в мене очі? А, зелені. Ти знаєш, всі хачі, коли на мене дивляться, кажуть, зелені. Я теж так подкатив.
Що, мене в тобі дратує? А, ну то, що я за свій базар не відвічаю. Я думаю, алілуя. Що ну, ти просто говориш і ну, нічого не робиш. Я хочу помінятися ради наших отношений, ради неї. І я надію, що ну, хоч тут йому це дійде, він все-таки виправить це в собі. Так що я би теж, Оля, ключ виграв би. Все йде. Це був мій найкращий ранок взагалі за все перебування тут, напевно. Між Олею та Едемом мир та спокій. Моя маленька, це тобі. Дякую. Едем пишається своєю коханою після вчорашнього випробування. Я не чекав, що ти відповіш на так багато питань. Що обо мені знаєш, всі деталі, це дуже приємно для мене. Я її дуже люблю. Як би ми з нею не ругалися, як би я її не кричав там, я дуже горжусь Олею. От такий Едем, я люблю відпочинок. От, тут океан, тут басейн, тут я лежу собі на сонечку гарно. Я тобі обіцяю, я постараюсь, щоб у нас було таке, як можна чаще. Я побачу. Ми собі лежали, і я почула якусь дивну музику. Боже, гарно! О, Боже, ще йдуть! Тайський танець народний. Ти смотриш на цих таек, просто улыбка сама по себе появляется, как будто они все такие божьи коровки. Классно! А что это такое? Я спочатку подумала, що це якийсь демо-сюрприз для мене. Це не я! Для нього це теж була новинка. Звідки ж ноги ростуть? Ясно. Капунка. Як вам представлення? Офігенно. Дуже цікаво. Это народный тайский коллектив. Кейт, его руководитель. Здравствуйте. Надеюсь, вам понравился танец. В четвертом испытании я проверю, сможете ли вы быть командой. Ваша задача за сутки разучить тайский народный танец. У меня и так с танцем не а-ля улья. Да, я вообще не люблю танцевать, короче. Времени у вас мало. Завтра вы должны выступить перед большой публикой. Я людина, яка любить бути на сцені, але не в танцях. Виступ відбудеться за 20 годин. Час пішов. Но вы будете танцевать не то, что видели. Заносите. Еще и с бамбуковыми палочками. Ти завжди так кажеш. Тайці обожнюють танцювати. Тут танцю вчаться в кожній школі. Не вміти танцювати в Таїланді – справжній сон. Вони робляться дуже-дуже швидко. Ніфіга себе, давайте немножко замедлимо музику. Раз, опа. Окей. Давай, Оля, у тебе получится. Я не знаю, як. Раз, два, три. Оп, обратно. Раз, два, три. Перебежал. Раз. Опа. Окей. Ты либо поставишь туда ногу, и тебя прижмет этими палками, либо ты просто на них наступишь и споткнешься. Ваша очередь. Сейчас, Иван. Ух, нет. Это мы точно не повторим. Виходит же. Нормально, вроде получилось. Два раза прыгни в середине. Три, два. Ай, боже, я зачепилась. Смотри, раз, я смотри сюда. Це потрібно встигати міняти ноги. У мене зовсім не виходило. Але дивлюсь. Виходить. Значить, в мене теж має вийти. Хорошо. У
у вас получается. Молодец. Теперь мы два раза наступаем. Давай. Давай, наступай. Поняла? Я, конечно, танцую танцы там на свадьбах, татарские, ля-ля-ля, но там немного попроще. Я ж не понимаю тут руки, вони не показували нам тут руки. Просто красиво крути. Яку сторону ці руки? Вона показує там, я думаю, ну, куди вверх, куди вниз, куди в бік. Ми як два брівна. Як дураки там, крутились, крутились. Циган, я конкретно циган на районі. Верти. Нормальный пацан, такой. Мне казалось, что я похож на дебила какого-то. Нам до тайцев и до тайских танцев. Еще плыть, еще на корабле плыть. Я уже забыла. Ты все помнишь? Мы вычаливаем, красиво крутим, потом валим отсюда вот в этих движениях, вот в этих. Я молюсь, ти хлопаєш. Я знаю. Потім приходимо, беремося за руки, перепригуємо. Циганочку робимо, я фраєрюсь, потім ти фраєришся, і так два рази, потім ще по чуть-чуть, і все. А раніше отак, ручки і капунка. У татарів, ну, приблизно те ж саме. Крутіть руками, переворачувати їх. Спасибо, жду вас вечором на сцені. Вони нам буквально два рази показали, і кажуть, давайте самі. Давай, пішли. У нас были острые, непонятные, смутные движения. Они плавные, красивые. Чуешь, там разменяется музыка? Раз. Раз. Давай ножку. Ну ты на меня не дивишься! Я кажу раз, а ты робиш два! Та все! Вот. Ну ты ж на меня не дивишся! Нам потрібно було синхронно це робити. Тут виявився якась проблема. Слиш? Я ж рахую. Я кажу, раз, і типа, раз. Просто я на тебе дивлюсь. А ти собі своє х**чиш. Ну, капець. Ти не чуєш мене і не розумієш. Там пеніла, щось кричала. Вони так робили, вони не так. Ти робиш отак. Ця нога у мене отут була. А що, заважає тобі зробити отак? Едем включив свого пофігіста. Танцуємо, зробимо. І немає різниці як. Ти як фраєр стоїш отак. Якщо я зараз почну з нею спорити, хорошим це точно не закінчиться. Ну чесно, фу, я не можу з тобою говорити. Мене почало це дратувати, я почав нервуватися, і я не хотіла нічого робити. Стоял да бы ты кипишуешь просто так. Что час тратится. Ты не будешь думать, ух, он сейчас палец неправильно поставил. Или опа, не надо. Ну просто, если мы беремся за это, то ж хочется, чтобы идеально было. Конечно. Но тоже убивать нервные клетки на этом не надо. Я тебе не говорю, тяп-ляп. Так, идем. Мы робим с тобой эти штуки, правильно? Да. Оля розпинається, і Едем її дуже уважно слухає. Так багато інформації у мене голова не може перерабатувати. Ну, не слухала її. Красавчик. Ти можеш пам'ятати, ми робимо одну справу. Ми робимо з тобою ці штуки, правильно. Потім починається повільна музика, ми повертаємося, йдемо в притопів. Потім доходимо, я хлопаю, ти молишся, так? Стоп, давай ще раз. А про що ти думав тільки що? Я думав про гору. Ідем, мене не слухає, це не може не дратувати. Я тобі говорю, ти просто махав головою. Ти орєш, включила командира, хореографша ти моя. Я тобі не чмошник, як всі твої кінти. Який чмошник, я нормально. Не знаю, твої одногрупники. А тепер слухай мене сюди. Можна говорити зі мною так, я дівчина, а не тій кент з базара. Не знаю, де ти так говориш, а з ким ти там, узбеки твої, з ким ти так говориш. Мені вже конкретно надоело ругатися, я вже устав. Потихоньку, вона просто прибавляла газу. Стоп, Сати, ну извини, ти розпинився через те, що ти не правий. Извини, хуй извини, за що, я двері неправильно відкрою, ти мені теж будеш обіжатися?
Чого я це терплю? Ага, бери білет, лети домой. Просто розвернувся і пішов. Тепер роби, що хочеш. Вообще попутала. Если бы я все, что у меня внутри показывал, как крикнул бы, гаркнул на нее, свалила бы в слезах вся. Не захочет танцевать, я перед ней сиси мять тоже не буду. Нахер это все вообще. Я очікувала, що зараз він повернеться і скаже, ну прости, там я что-то... Тормозни. Чого? Ми будемо танцювати? Ну, для чого? Ми це зря вчили скільки? Ну, того що. Це означає, ну от твій, що ти мене шарпаєш? Послухай, що я говорю, не виділуйся, ми будемо танцювати, я спрашиваю, да, да, ні, ні. Нормально тобі говорю, ти скажи да, якщо да, то ми їдемо. Ти тільки що, мене покрив 60-тим матом. Ти розумієш, чим суть пробивання? Ми помагали друг другу чи ні? Ти не розумієш, чим суть пробивання? Какое ми одно ціле, коли ти говориш мені, собирай чемодан і уляй улю домой. Це так виглядає одно ціле. Ми йдемо танцювати. Так виглядає одно ціле. Ну так і все. Я в такие моменты вообще ничего не понимаю. Ну, ничего не понимаю. Я себя не контролирую. Мне в натуре хотелось взорваться. Матом просто. А смысл потом, нам? А потом, что ты может, робишь? Не можешь. Да. Может, ты что ты робишь? У меня есть истеричка. Чего мне плакать? Ты даже не выпачаешься. Чего ты говоришь? Ты просто поехали. Какого хуя? Я должен перед тобой извиняться. Личность. Я не хотел извиняться. Потому что я уже задрался перед ней постоянно извиняться. Вообще ненормально. Я с тобой... Мы... Нас... Вона... Ну що ти бігаєш? Ти що дівчинка? Ще чуть і все. Не біси мене, ти обіжаєш? Не біси мене, ти так базариш. Що ти базариш так? Іди, що? Через плечо. Я не очікувала, що він так зірветься. Якщо ми ругаємося постійно, нахер тоді взагалі так жити? Яка ми нафіг команда? Нічого общего. Я так жити не хочу. Мені страшно від такої думки, що так може бути все життя. Я явно до нього не піду. Я не хочу виступати. Настав час виступу. Едем, як завжди, швидко вгамував свій гнів і вже на місці. Та Олі все немає. Я був немного понікший, думав, ну, прийде вона чи не прийде. Як вона, що вона, де вона, о чому вона зараз думає. Ще я думав, як я буду об'яснятися Даніелю, чому я один, де Оля, як я буду один виступати. Смотрю, чалит слева, вдоль пляжа. Смотрю, косится, типа, такая, типа, обиженная. Ты пришла. Иди сюда. Я обрадовался. Моя малышка. Фух, вообще так. Ты пришла ко мне. Я не смогла вже ображатися. Просто розумію, що я його люблю. Я не хотел. Извини, я был злой, честно. Я тебя люблю. Я тоже. Наступний – вихід Олі та Едем. Чесно говоря, я не боявся, хоч там і була куча народу. Для мене головним було, що рядом зі мною була Оля. Моя Оля, і все. Якщо так рука, то так. Я очень уважаю людей, которые доводят дело до конца. Но
Это испытание было на то, чтобы вы научились помогать вам и поддерживать друг друга. Как вы считаете, вы поддерживали друг друга сегодня? Честно. Да, изначально да. Потом? Я на это больше ничего не знаю. Мы поругались из-за мелочи. Да, это было... Все, что происходило с вами вчера, отразилось сегодня на сцене. Вы не были командой. Я понимал, что ключ мы сегодня не получим. И, к сожалению, этот ключ... остается у меня. Да, я расстроился. Я надеялся, что ключ будет у нас. Мы обои были на праве. Она меня недопоняла. Я ее где-то недопонял. Вовремя не извинился. Оль, тебе важно только, чтобы Эдем извинился? Мне важливо, чтобы меня слухав и поважав. Как ты считаешь, почему он перестал тебя уважать и ценить? Поки я была на него, я была для него идолом. Теперь я знаю, что я никуда не пойду. Можно уже говорить, давай, так, вали отсюда. Тебе грустно из-за того, что вы постоянно ссоритесь? Ты бы хотела, чтобы было по-другому? Эдем, тебе грустно от того, что вы ссоритесь? Ну, конечно, это все напрягает, накаливает. Эдем, ты не прав в том, что оскорбляешь свою женщину и можешь ей хамить. Потом узнаешь, что она уже с кем-то другим. А что, терпеть эту х**ю все время? Не реагируй. Не нравится, не разговаривай с ней. Нормальная идея. Да, я согласен. Если я не изменюсь, она не будет со мной. Если она не изменится, я тоже это долго терпеть не буду. Я готов меняться. Когда она будет меня злить, я буду просто молчать. Если ты хочешь тихую, спокойную женщину рядом с собой, это не Оля. Оля, если ты хочешь спокойного мужчину рядом с собой, который будет делать только то, что ты сказала, это не Эдем. Ми повинні навчитися сприймати один одного такими, яким ми є, або не сприймати зовсім. Тому що виправити людину повністю не вийде. Оля та Едем пройшли 4 випробування і отримали 2 ключі. Але вони так і не навчилися уникати сварок та взаємних образ. Наступного ранку парочку будить Даніель. Утро добре. Доброе утро. Как спалось? Нормально. Остров Качанг славится своими водопадами. И здесь есть один самый большой водопад, который называется Конг Плю. Чаша любви. Це чаша кохання, і ми повинні стрибнути разом за руки. Це було дуже важливим для мене. Офігеть! Бля, класний какой! Як спрацює тайське повір'я про вічну любов? Стане зрозуміло після останнього найвиснажливішого випробування. Добре. Присаджуйтесь. Добре він чи ні, скоро узнаємо. А ви чесні друг з другом? Да. Да? Ви так дивитесь, чи просто смієте? Ну, я ніколи нікому не вірю. Я вважаю, що всі завжди обманують. Я стараюсь бути чесним. Я в себе был уверен. За мной боков нет. Этот ключ может стать вашим, если вы пройдете 5-е испытание на честность. Будьте полностью откровенны со мной и в первую очередь друг с другом. За правилами випробування пара отримає ключ, якщо додивиться відео, яке підготував Даніель, до кінця. Давайте смотреть. Давайте.
Напередодні подорожі Оля та Едем пройшли тест на детекторі брехні. Якщо хтось із них брехав або щось приховував, то це стане відомо просто зараз. Ви хотіли би, щоб Оля прийняла ваше віросповідання? Моя сім'я мусульмані. Я народилась в сім'ї православній. Я православна. Так. Да. І це правда. Я почну вчити її нашій релігії, нашим обичаям кримсько-татарським. У мене буде і у неї одне і те ж поняття про воспитання. І це добре. Для мене міняти віру – це вже гріх. Я нічого не маю проти цієї віри. Це просто мої принципи. Я народилась в такій сім'ї, мене так виховали. Ну, я не можу. Я хочу ще раз з ней насчет этого поговорить. А діти ваші будуть мусульмані? Так. Да. Мої діти будуть тільки моєї віри. Я буду істочник воспитання. Смотрим. Ви хотіли, щоб ваші діти були мусульмані? Ні. І це правда. Я бачу своїх дітей православними. Ну, звичайно, що в мене немає такого, о Боже, я мечтаю, щоб мої діти були мусульманами. Ну, ти розумієш, що да, вони будуть по-любому мусульманами. Ну, так, так от. Претензій нет. Смотрим дальше. Ви хочете совместних дітей з нами? Ні. І це правда. Оля. Это удар ниже пояса. Она не хочет от тебя детей. Які діти? Я сама дитина. Якби зараз там у нас ідея могла з'явитись дитина, це було б для мене трагедією. Короче, все. Як ти вважаєш, Едем себе веде з другими жінками? Ну, я не знаю. Внимание на екран. Едем приходить до лікарні здавати аналізи. У черзі поруч із ним сидить підставна людина Даніеля. Симпатична дівчина. Вона починає невимушену розмову, начебто від нудьги. Вас як звати? Давайте вже знайомимося, то мені скучно. Едем. Я Мила, дуже приємно. Дуже приємно. Можна комплімент зробити? Да. Ім'я красиве. Красиве. А хто назвав? Бабушка. Все. Я сам по себе, ну, достаточно відкритий чоловік. Я можу там пообщатися з кимось, познайомитися где-то. Для чого знайомитись? Це чисто для мене неудобняк ну, був, хорошо, от таке, типу, уваження. Я хожу по вулиці, за мене в день знайомляться, ну, без шуток, людей 10, може бути. Ти просто тяжко, давайте познайомитися. Я кажу, ні. Я не кажу, як мене звати. Ви тільки прийшли на аналіз? Це надовго. Я вчора знайомила була швидко. Оля одразу зрозуміла, кого її наречений мав на увазі, сказавши «знайома». Адже за день до цього тут здавала аналізи вона. Я не знаю, що зараз сказати. Просто знайома. І якщо я просто знайома, тоді навіщо все це те, що тут зараз між нами відбувається? Я дуже воспитаний і навіть не хотів говорити при ній «Ой, дівчинка», тому що... А дівчинка – це не воспитана? Для мене це було просто неуместно уточняти, типу «дівчинка». Поэтому вырвалась знакомая. Зачем ей знать, что у меня девушка? Мало ли сейчас, что базар какой зацепится. Ты не разумеешь, что якби ты сказав, что моя дівчина тут була, вона подумає, а, ну, у нього є дівчина, типу, піду там іншого собі найду, якщо вона шукала собі з ким познайомитися. Мені образливо. Смотрим дальше. Ми, звичайно, не кримський татарин. Все, я просто сама... У меня есть в корнях, поэтому ты угадала. Ты угадала. В смысле? Правильно, Милочка, ты угадала. Я не говорил этого. Что значит не говорил? Ты сказал Милочка, но это твой голос, Адем. Что это за слово Милочка? Я бы не сказал ее Милочка. Может, я чихнул там после Мила? Адем, ну перестань. Можно, в принципе, и подкатить. Ну, він так і зробив. Я нічого плохого там не робив. Вона спрашивала, я відповідав. Окей. Що окей? Понятно, що мені це неприємно. Що там було ще? Я боюсь, що ні, я не знаю. Я просто... Якщо не пам'ятаєш, я тебе не пам'ятаю. Давай. Смотри. Едем чекає в черзі вже другу годину.
Дівчина вдає, ніби їй телефонує агресивний колишній хлопець. Алло. Що? Слушай, я розумію, що я не должна этого делать, просто я не знаю, честно, что мне делать. Есть такой непонятный человек, который просто меня стоит и ждет. Просто реально трясет. Можешь поговорить? Просто сказать, что ты мой парень, и все. Алло. Алло. Ты можешь мне дать трубку? Ты кто такой? Я друг ее хороший. Слушай, я ее парень. Чего ты берешь ее трубку? Хорошо, давай, ты через сколько будешь? Ты можешь Миле дать руку? Чего ты ее отвечаешь? Чтоб ты не насиловал никого. Я просто впевнена, что ты вышел бы, якби. Она сказала бы, помоги, пожалуйста, он сейчас подъедет. Ну и вышел, дал бы ему в ухо, он бы пошел спать. А чего ты так много на себя берешь? Это нормально для пацана. Я как-то за 3 километра от дома шел домой со школы, я бомжа нес домой. Потому что я не смог ему отказать. Он просто сказал, донеси меня домой, и я сказал... Ну да, ты ж пьяный, и мне я был в 3-м классе. Я не поменяюсь в этом плане. Я буду таким, я другим никогда не буду. Если надо будет человеку помочь, то я всегда ему помогу и никогда не откажусь. Вам интересно, чем закончилась эта история? Да-да. Смотрим. А можно тебя еще попросить об одном? Проведешь меня до машины? Ты меня извини, пожалуйста, я тебя не проведу. Просто девушка сейчас будет ждать. Будет немножко некрасиво, хорошо? Извини, пожалуйста. Да просто, ну, я как бы чуть верный. Хорошо? Да. Поигрался в героя, но не помог. Правильно сделал. Тем более, я знал, что он не придет. Эдем, ты не повелся на мою провокацию. Я знала, что он так скажет. Конечно. Верность и честность – это самое главное. Эдем, как ты относишься к Олиной деятельности в шоу-бизнесе? Ну, не особо. Вы думаете, мне так подобается сфера шоу-бизнесу? Я занимаюсь этим, потому что это единственная сейчас сфера, в которой я могу реально заработать больше. Давайте посмотрим на экран. Если Оля позволит себе откровенные съемки с противоположным полом, вызывающие вещи, вы расстанете с ней. Да, ты скажешь. Да. И это правда. Ну, это и коту объяснять не надо. Интимные сцены – отбой. Такого не будет. А если такое будет, то не будет нас. Для меня это принципиальный вопрос. А если сцена с Брэдом Питтом, гонорар $1 миллион? Обнаженный бы не снимался. Для тебя важна твоя карьера? Я не знаю. Я же насколько заплуталась. Це видно, Оля. Це видно. І мені самі це видно. Знаєте, як тяжко жити. Ви готові раді Едема пожертвувати кар'єру в шоу-бізнесі? Ні. І це правда. Тобто, якщо тебе предложать щось і скажуть, що пацана не должно бути, ти все, а-ля Олю? Да ні. Я просто охерен, чесно. Я сама не хотіла цього бачити. Мені було соромно за себе. Оль. Ты знаешь этого мужчину? Ты знакома? Да. Танцуй, танцуй, моя девочка. Он голубой. Он не голубой. Ну ладно. Эдем, ты знаешь, кто это? Олейник. Олейник. Вадим Олейник. Ты знаешь, что Оля ходила к нему на кастинг? Знаю. Это как раз было в те дни, вот, когда мы с ней конкретно ругались. Давайте подъем нас краще, раз мы уже сюда пришли. Включай. Оля приходить на кастинг на головну роль в кліп Вадима Олейника. Меня зовут Ракутская Ольга, мне 19 лет. У меня музыкальное образование. А вы можете спеть нам? Я все могу. It's been setting down. Every beautiful sun's been already sung. Отлично, молодец. Очень хорошо. Боже, це страшно. Оля, ты сейчас за свою внешность переживаешь? Нет, я просто це сказала. Я просто не хотела цього дивитися. Я знала, що я там вела себе неправильно. Успокойся. Угу. Сиди ровно.
Если это за тобой, там боков нет, то все. Смотрим. А у нас есть глобальный видеопроект, который мы хотим запустить до отбора на Евровидение. Мы хотим снять на него клип. Возможно, это будет Лос-Анджелес. Лос-Анджелес, Голлівуд. Це ж заповітна мрія Олі. На що вона ладна? Заради своєї мрії. Оскар буде стояти. Какой? Київський? Обласний? В целом, это история отношений, но по-настоящему. Целуй, так он поцелуй, типа, настоящий. Поэтому здесь тоже есть важный момент, как у тебя личная жизнь, там все остальное. Ну как, у меня есть парень, но... Но это уже что-то интересное. Ревнивый? Парень-то ревнивый. А как же ты видишь его? Ну так и что, это же роль. Слышь, что за хер? Смотрим. Понятно, что, может, будут какие-то там постельные сцены, там и там целовашки, ну, зажимашки. Без этого нельзя снять вот эту историю отношений. Вот. Поэтому я вот и спросил по поводу парня. Это я очень сильно люблю. Не знаю. Не очень? За такое по башке можно получить. В той момент ти кричав мені, скоріше б мені уїхати в Крим. А тут в мене попадається якийсь шанс. Ну, ти сам кричав мені, де я тебе не люблю, мені скоріше б уїхати. Да. Я себе рядом з нею чувствував в той момент, ну, типа лошари такой. Это не самое страшное, что было. Боже. Я тебе скажу так, что в шоу-бизнесе секс и деньги, ну, это правда. Ну, а личная жизнь, ну, слушай, ну, как бы, блин, я тоже жертвую всем. Все понимаю. И там, даже там парень, не парень, у нас и так, не знаю, там, и... Я не розумію, чому, я просто почала йому все виливати. Ми там довго не все місці. Хорошо, да, типа. Да, ну это первый вообще парень в жизни, и я вот это раньше там любовь, а сейчас уже мне как-то не знаю, все тоже понадоело. Я на той момент так думала. От реально це був такий період. Мені здавалося, та все, я вже його не люблю. Мені так здавалося. Ну як можна, от ти дура, головою подумати, можна? Ну я знаю, ну, вибач вообще... мене, будь ласка. Ну, я ну, не знаю, не я думай. Ти сам знаєш, що я спочатку роблю, а потім думаю. Я була наскільки така, я їхала в машині і плакала. Ну ти налегке так говориш просто. Я взагалі хотіла тоді забути це все, що це було. Едем, ти впевнений, що ти хочеш це слышати? То, что она там наговорила, не маме с папой, а первому попавшемуся незнакомому мужчине. Оля, я сейчас что-то не так говорю? Так. Так скажи, ну а что за проблема? Чего ты сомневаешься в отношениях-то? Ну, потому что, не знаю, там, вот она сейчас встречается, мне было сколько там, 17. А сейчас, не знаю, я сильнее, я умнее, я... Его? Да. Чего хватает твоему парню? Силы, ну, как ты говоришь, внутренней, да? Целеустремленности. Ну, он ленивый очень. Ленивый, да, дома что? Сидит? Да. Она рассказывает постороннему человеку буквально, какой ты говнюк. И ты думаешь, ё-моё, я же вроде ничего не порол, чё ты так, ну да, ругались, но так обо мне отзываться, левому человеку. Я вам так скажу, для меня это хи***а, слышишь? Для меня это подстава конкретная. Даже если мы ругались, так нельзя говорить. Мне вообще женщины никогда не унижали, а тем более так. Это было обидно, капец как. Мне было в тот час важко. У тебя друзей нет? Тобі дуже посторонній пацан? Набагато легше чужій людині розказати. Посидіть переді мною невідому людину, так легко вилити. Я не можу сказати мамі, мам, я хочу з ним розстатися, бо він до мене відноситься, ніби то я якась там мармойка. Це був ідеальний мужчина, там мої мечти, і все було так, як треба. Я там ні в чому не нуждала, все було класно, я ніколи не розставалася, ну зачем? А якщо і так, якби все не хорошо, то якщо появляється якась там перспектива, то звісно. Если бы тебе что-то предложили и был бы я, ты бы мной пожертвовала? Ну, я... Да. Нет. Да, если да, то, ну,
ти знаєш, я б не пожертвувала би. Поїхати в Америку, Лос-Анджелес – це щастя просто. На місяць, на два можна полетіти в Америку. Це ти хі**, ти б ніколи туди не поїхала. Я не знаю, що там ще буде. Дзвонить тебе Вадим, говорить, ти пройшла кастинг. Ви їдете в Америку? Щастя. Едем тебе не пускає. Я б не поїхала. Okay. Я б не поїхала. Давайте смотрите. Пригласили ще півгода назад зніматися теж в шоу. І ми вже підписали давно контракт, ми знімаємо ці сюжети про нашу пару. Я скажу в ньому, думаю, боже, зачем? Ступор. А чим далі, тим я там не представляю, там далі буде жити совместно. На собі я не збираюся. А поки що я тільки бачу, що я чого-то хочу, я щось роблю. А зачем ці отношения? На хі тоді все? Ви готові розстатися з Едемом, коли отношения забезпечені? Я самодостаточний мужчина. О Боже, та ну перестаньте, перестаньте. Це не правда. Едем, я тобі говорю. А що тут смішного? Я все більше розчаровувався в Олі. Смотрим далі? Звісно. Кастинг вже давно скінчився, а додому Оля не поспішає. Будешь вино? Первая у меня мысль такая появилась. Так, да. Надо выпить. Давай. За тебя. Да. Все будет хорошо. Ну я не знаю, что это. Иди себе дома. Ты выебался так перед ним. Я знаю. Это вообще долбоебался. Вообще вино ж, вино. Иди на. Я уже устал стыдиться за тебя. Хотелось так на. Мне на него все равно. Первый последний раз его бачу. Просто так ми це оставлять не будемо. Я в такій ситуації ще ніколи не була. Не знаю, чого я так говорила. Посмотримо далі. Як ви взагалі зійшлися? Я не знаю, це случайно. Якщо б все було ідеально, я б навіть там, не знаю, при перших словах, що вона хотілася, бо ні, яка історія, у мене парень, я його люблю, ніколи в житті, ну, как бы. Да, ми просто зараз у мене тільки одні мислі, що далі нічого не буде, далі нічого не буде, треба з цим закінчити. Ну, типу, і так це визникає. Якщо ти нічого не закінчуєш? А не знаю, сейчас, что меня останавливает. Сейчас уже, честно, даже, наверное, конкретно проект останавливает. Сколько раз уже там даже мы там ссоримся, если в голове думаю, ну блин, ну сейчас, ну как, мы сейчас не расстанемся, потому что мы уже подписали контракт, ага. Уже билеты у нас взяли летом на вылет. Ну и уже думаю, ну. И мне просто хочется, не знаю, удариться, опустить голову и лежать. Я опустил руки сегодня. Я цим принизила його, і мені від цього дуже погано. Едемочку. Едемочку, не будь ласка. Що ти ко мені лезеш взагалі? Іди. Туда насрали немного. Демочка, ты не являешь, насколько это для меня сильный урок. Ладно, ты меня обосрала тут. Ты вообще не понимаешь, как тебя хотела, но... подставили, как лохушку. Я, значит, лошара. Мне капец, как стыдно. Я не могу это дивиться уже, но я буду сидеть тут и дивиться. Я хочу досмотреть. Смотрим. Я думаю, у тебя все получится. Мы еще с тобой встретимся. Вот, я надеюсь. Вот. Ну что, может, пойдем машину подождем внизу? Да, оставим, все заберут. Что было дальше? Мы вышли вниз, он выкликал мне такси. Я села в такси и поехала до дома. Окей. Того ж вечора Оля та Вадим почали смс-переписку. Коли я побачив переписку, перша фраза була: «Ой, ти заплатив за таксі, я навіть не помітила». «Хуй х**, ти йому написала? Заплатив, заплатив, все, що ти йому пишеш?» Оля, відповідь сама себе, ось зараз. Да. Ти дійсно любиш Едема? Люблю.
Лидия Демо. Так. І це правда. Наконец-то нормальное что-то. Привет. Я тут обдумала твое предложение и, пожалуй, откажусь от него. Как бы трудно наши с парнем отношения сейчас не складывались, но я его люблю и не хочу терять. Расставаться с ним я и в принципе не собиралась. Я Ленику сказала нет. Ничего не будет. Наверное. Да, она подставилась. Но если к ней кто-то в клубе подойдет, она скажет нет. Я про уважение хочу поговорить. Тоді його не було. Любов любов'ю, но когда уважение отсутствует, любовь достаточно становится невесомой. Это правда, я не буду отрицать. Моей провокацией Оля показала абсолютное неуважение к тебе. Коли ми не сваримося, я буду ходити і казати, що він мене найкраще, я його дуже люблю. А коли він веде себе так, каже, рот закрила, пішла взагалі нахід, чемодани забрала, як я можу поважати його? Є над чим працювати. Я дуже хочу поважати і гордитися Демо. Це ключ ваш. Ой, не хочу плакати, чого ти всі не видовиш? Я за тим палець вже плакати. Може, мені теж за ним? Ні, ти може, не можна. Ну, все, все. Це був для мене величезний урок, що більше такого робити не можна. Вибач мене, будь ласка, я більше ніколи так не буду робити. Я тебе прощаю. Коли ти не будеш давати мені приводів, щоб я тебе не поважала, то я і не буду тебе не поважати. Навіть якщо я тебе ігнав, ти не повинна так кому-то просто... розказувати. Да. Я говорю, ти поняла? Да. Та Едем пройшли 5 випробувань і отримали 3 ключі. Подорож до Кочангу ледь не розвела закоханих у різні боки. Та вони все ж разом. Даніель вже чекає на пару на церемонію відкриття скриньок. Готова? Я завжди готова. Рубанем капусту. Рубанем. Всю дорогу на катере я задумывался, что можно было сделать так, заработать еще один ключ, ведь у нас их только 3, а шкатулок 5. Честно, полтишка хватало. Ну, сотка лежит где-то здесь. Здесь. Я не жалел ни о чем. Мы не просто так ругались, не просто так мы не получали ключ. Это урок для нас был. И я, в свою очередь, как ученик, всю тему этого урока понял. Надеюсь, и Оля тоже. Коли ми вже все пройшли, я розумію, що нам проєкт показав, чи треба нам наші відносини, чи ні. Все-таки треба. Ми реально врятували їх тут. Боже, клас! Ми вместе, держась за руки, вийшли з катера. Добро пожаловать на фінал! Вы проделали длинный тернистый путь. Прошли слезы, нервы, крики, преодолели страхи. Какие выводы вы сделали? Ну, честно, меньше ему помогать. Я должна ему помогать только тогда, когда меня про это попросят. Я люблю Олю. Я ее еще больше ценю. И что бы ни было, мы вместе, мы всегда с ней пройдем все испытания. Перед вами 5 шкатулок, в которых разложен денежный приз в размере 100 тысяч гривен. У вас 3 ключа. Я одну открою шкатулочку ключиком, яким я сама зробила. Я взяла свій чесно заслужений ключ, який здобула на випробуванні за уважність, і вирішила, що мені буде достатньо одного ключа, і нехай інші 2 відкриває я.
гроші. Бери. Олечка, в п'ятій шкатулці 30 тысяч гривен. Да ладно. Тридцатка, ни хера себе. Ну, нормальные бабки, слышишь, с одной шкатулки, понимая о том, что еще два ключа у нас есть. Вот кажется мне, что там лежат бабосики. Пустая. И в деньгах счастье. Осталось открыть последнюю шкатулку. Я тебе доверяю. Батина любимое число 2. Ну, не пуста. Бабки, нормально. Я думаю, ну пятерочка. Десяточка это максимум. Во второй шкатулке 30 тысяч гривен. У вас 60 тысяч гривен. А ми живем. Ну, я би хотіла би частину грошей витратити на спільну подорож кудись. Это нормальные бабки. Ну, шаурму поставить можно. Оля рада будет, конечно. Она будет за лавашами ездить, я буду любить мясо. Вы можете открыть шкатулки и убедиться. В этой шкатулке 15. А в этой? 25. Удачи вам, друзья. Любите друг друга и пригласите меня на свадьбу. А теперь быстренько тратьте деньги. Давайте, давайте, давайте. Все, идем заедься. Валим отсюда. Благодаря этому путешествию я научился контролировать себя. У нас є кохання, і ми повинні берегти його. Тут нас випробовував Даніель. Далі нас буде випробовувати життя. А тим часом ведучий проекту Даніель Салем вже замовив квитки для наступних учасників до Таїланду. Що на них чекає? Побачите наступного тижня. We'll be right back.